Так,
назвали перші християни. Ті, які несуть Христа. Ви несете Христа. І дай Боже, щоб ви могли йти цю дорогу. Де вас Бог посадить? Як то темно. Спокійніться. При дорозі. Будете при дорозі. І люди будуть по вас, як по сходах, сходити до верху, щоб побачити Бога. Десь посади вас в горах, в селі, десь в такій місцевості малодоступній. Там має рости Божа смокільниця, з якої люди побачать істинного Бога. Отже, я вам бажаю, що ця сутана була не просто одягом, вона не потрібна вам як одяг. Ви можете бути без сутани. У мене цікава та ситуація в мене була, і я не хочу себе хвалити, але я стояв на черзі і на шиї до Польщі. Була дуже велика черга зі сторони української сторони. Я думаю, я постою разом з людьми, і то я моя черга, бо я нікуди не спішив. І приходить, прибігає польський центр і бере мені речі. А люди кажуть, мені сказали, як, що це ви собі дозволяєте? Це вже польська церква. Що ви собі дозволяєте, що біскуп стоїть в черзі? Він мені речі заніс аж на ту сторону і каже, пані біскупі, на другий раз предупреждайте, що ви стоїте в черзі. Я стояв безпідставно. Але так само вас люди розпізнають. Де ви не були, повинні розпізнати. Тому що люди шукають Бога. Як їм допомогти побачити Бога? Допомогти побачити Бога. Тільки через дорогу любові. Через дорогу любові. Показуйте цю дорогу, яка веде до Бога. І протестуйте проти такого Бога, якого немає. Бога ненависті, Бога націоналізму. Протестуйте, бо немає Бога ненависті. Це не Бог, це ідол. І ми сьогодні страдаємо із-за того, що ми із Бога зробили ідола. Протестуйте. Показуйте Бога любові. Хай це судало вам допомагає, щоб ми могли бачити Бога любові і Бога милосердя. Бога, який хоче допомогти бідній людині, який стає просторою від бідної людини. Сьогодні на стороні бідної людини, а особливо в Україні, ніхто не стоїть. Ніхто. Бідна людина не захищена. І ви маєте бути голосом тих безправних бідних людей.